Донецькі жителі вийшли на вулиці з акцією протестом проти діяльності заводу хімічного пінопласту. Координатор акції Василь Гандзюк розповідає, що незважаючи на численні звернення до голови правління ВАТ «Сільгосптехніки», про заборону виробництва залишилось поза увагою чиновників. Неодноразово проводили акції протесту про шкідливого хімічного виробництва, яке організувало на території Дунаєвецького підприємства ВАТ «Сільгосптехніка», київська фірма ТОВ «Центр інноваційно-будівельних технологій». Не маючи жодних дозволів на початок виробництва, не маючи, нехтуючи громадською думкою оцих людей, які знаходяться зараз тут, та не тільки їх, всього міста, вони продовжували протягом двох років труїти нас своїми шкідливими викидами. Що робити тамтешнім жителям, які мешкають в екологічно небезпечній зоні? За їхніми ж словами, керманичі області їх просто не чують та ігнорують. Протягом 2005-2008 років з правоохоронних органів дунаївчани лише отримували або формальні відписки, або взагалі не отримували нічого. Наша знімальна група хотіла отримати коментар з цього приводу у районного прокурора. Але від коментарів він відмовився. Складається враження, що прокуратура не дуже переймається проблемами місцевого люду. Не може толком пояснити ситуацію і місцева влада. Працюють з 2008 року. Якщо дозвіл на початок будівельних робіт цієї організації було отримано лише в лютому місяці 2009 року, а обладнання було встановлено 2008 року. Є, звичайно, повноваження міської ради, на жаль, власних повноважень для розгляду чи приймання міри по цій ситуації не завжди вистачає. Тому займаються правоохоронні органи. Ну, як займаються, бачите ситуацію і думку населення, яку ви сьогодні вислухали. Щоб вгамувати пристрасті, приїхав київський власник, який запевняє активістів, що пінопластовий бізнес не шкодить людському організму. Та спростував документ екологічної інспекції, в якому зазначається, що виробництво на території ВАТ «Сільгосптехніки» здійснюється з порушенням вимог природоохоронного законодавства. Лично моє мнение, да, как бы человек, имеющий отношение к производству, я считаю, что оно не вредное для человека. Кроме того, я, когда стал вопрос о том, что жители против данного производства, поскольку оно плохо влияет на здоровье, я встречался с производителями аналогичного материала в Украине и за рубежом. И как я встречался как с рабочими, как с инженерами, как с зав технологии, зав производством, так и с хозяевами. У меня один из основных вопросов – это как часто ваши люди болеют, те, которые завязаны непосредственно на данное производство. Ни у кого из них не было ответа о том, что там рабочие, либо же жители жалуются на то, что данное производство как-то негативно на них влияет. Розповідати можна багато й гарно, коли сам тут не живеш. Варто було б шановному пану збудувати будинок поруч з заводом і пожити там рік-два. Бо це переливання з пустого в порожнє. Це вже два роки говорить. Тут тільки питання, що геть є. Це рішення міської ради заборона, районної ради заборона. Зараз рішення комісія створена. Все, наплювали абсолютно людей. Мешканцям міста горе-завод, кістка серед горла, кажуть, на одній акції зупинятись не будемо. Навіть екс-колишній голова облдержадміністрації пан Гавчук обіцяв домогтись закриття заводу. Як кажуть народі, обіцянка цяцянка, а дурневі радість. Особливість сьогодні того, що люди вийшли з наметами, це те, що вони вже не вірять тому, що просто словам, що воно буде заборонено і закрито. Бо не раз заборонялось, не раз закривалось це виробництво. Якщо фактично взяти, то воно його взагалі нема формально. Це підпільне виробництво, яке вмиг повинно бути закрите, вивезне обладнання, опечатано і порушено великим рахунком, напевно, кримінальні справи проти цих керівників, які допустили до таких речей. Пройшло чимало часу, втрачено багато сил, списано силу селену паперів, а віз і нині там. Сподіваємось на те, що нова влада все ж таки відреагує на проблему, бо як не крути, держава – це люди. Альона Косівська, Олександр Ручук для ВІП-новин.